позивач вважає такі висновки ревізора такими, що не відповідають дійсності, порочать його честь, гідність, ділову репутацію та повинні бути вилучені з тексту акту ревізії фінансово-господарської діяльності. Волинського обласного санаторію матері Динатурія та всіх інших офіційних документів, листів, інформації, щодо яких передавалася Державною фінансовою інспекцією Волинської області невизначеному колу осіб, а сам акт відкликано з огляду на наступне. Відповідачем у акті ревізії від 4.04.2016 року відображено значну частину недостовірної інформації, яка вказує на недоказану ніким вину позивача у нібито вчинені ним якихось дій, які на думку, абсолютно виключно на думку тільки відповідача, змістять ознаки вини, зокрема цього директора, у вчиненні тих чи інших дій. При цьому ревізор, який підписав відповідних висновків, в категоричній формі зазначає інформацію, яка стверджує про порушення позивачем, зокрема норм чинного законодавства, та вказує саме на вину позивача у вчиненні цих порушень. Разом з тим, в акті не вказується жодних реальних підстав для таких звинувачень, як на момент його підписання та набрання законної сили, так і на сьогоднішній день відсутні будь-які рішення судів чи заяв позивачів, які вказували на доказаність такої вини чи підтверджені інформації, яка передувала би зазначеним висновкам ревізора. Хочемо наголосити на тому, що матеріали ревізії Волинського обласного санаторію матері і дитини Турія передані до управління захисту економіки в Волинській області, за результатами розгляду яких 15.06.2016 року порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу України. Також позовна заява донця Віталія Вікторовича з тих же підстав була предметом розгляду у Волинському окружному адміністративному суді. За результатами розгляду даної справи у даному позові було відмовлено повністю. Також відповідно представником доньця було подано апеляційну скаргу до Львівського апеляційного адміністративного суду, за результатами розгляду якої рішення суду першої інстанції залишено в силі. В акті ревізії відображено аналіз причин збитковості підприємства, однією з причин якої є збільшення видатків на оплату праці внаслідок проведення нарахування заробітної плати директору санаторію, його заступникам, окремим працівникам інших підрозділів у період припинення діяльності санаторії в зв'язку із закінченням оздоровчого сезону. Внаслідок зазначено, додаткові витрати на оплату праці в 2014 році склали 121,3 тисячі гривень, в 2015-му – 144,5 тисяч гривень, що сприяло зростанню рівня заборгованості в оплаті праці, яка станом на 1 січня склала в сумі 712,9 тисяч гривень. При цьому посадовою інструкцією директора санаторію Донця передбачено, що він має вживати заходи щодо оптимізації показників закладу, а критеріями оцінки праці директора є показники ефективності діяльності закладу. Твердження про порушення умов контракту обґрунтовано показниками фінансових звітів та даних бухгалтерського обліку. Зважаючи, що рішення про зменшення або скасування надбавки має прийматися власником майна Волинської обласної ради, а таке рішення, як було встановлено в ході ревізії, не приймалось, то в акті відсутній висновок про суму збитків, завданої внаслідок недотримання умов контракту. Недотримання вимог контракту висвітлено в акті як приклад неефективного використання коштів на фоні стійкої тенденції до зростання збитковості закладу.